На тлі російської загрози ООН відбудеться термінове засідання Ради безпеки. Головна тема – Україна. Немає вакцини, немає зарплати. Набув чинності наказ про обов'язкове щеплення. Рівняння на королеву. Велика Британія готується до платинового ювілею Єлизавети ІІ. На годинниках 12:00. Час оглянути нову інформацію. На тепер я Катерина Сривкова. Добрий день. Рада безпеки ООН збереться сьогодні на термінове засідання у Нью-Йорку, аби обговорити загрозливу поведінку Росії. Зустріч ініціювала Норвегія, яка цього місяця головує в Радбезі. Очікують, що РФ пояснить масштабне стягування військ на кордонах України та у Білорусі, а також свої дії щодо дестабілізації ситуації в нашій країні. У Білому домі припускають, Росія знову намагатиметься дезінформувати членів Радбезу. Засідання розпочнеться о 17:00 за Києвом. У британському парламенті сьогодні представлять законопроєкт щодо розширення санкційного списку у разі нового вторгнення Росії в Україну. Голова МЗС Сполученого Королівства Ліз Трас заявила, що під нові заборони можуть потрапити російські фінансові установи, енергетичні компанії, а також оточення президента РФ Путіна. За її словами, британський уряд хоче максимально розширити охоплення, включивши до чорного списку будь-які компанії, що підтримують Кремль, усе, аби, цитую, путінські олігархи не мали де сховатися. Нагадаю, прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон цього тижня відвідає Україну. Нові обмеження проти Росії вже цього тижня може оприлюднити Конгрес США. Нині є підтримка обох партій, оголосили американські сенатори Боб Менендес та Джеймс Ріш. У Сенаті готують законопроєкт, який зачепить провідні російські банки, а також суверенний борг Федерації. При цьому деякі заборони можуть набути чинності ще до початку можливого вторгнення в Україну. Усе через раніше вчинені російські кібератаки проти нашої держави, так звані операції під чужим прапором та інші спроби Кремля підірвати Україну зсередини. До подій на сході країни минулої доби там зафіксували два ворожих обстріли. Одного українського воїна поранено, він у задовільному стані. Противник відкривав вогонь із гранатометів поблизу станиці Луганської та Пищевика на півдні Донеччини. Сьогодні обстрілів не було, зазначили у штабі. На фронті кажуть, ситуація на тепер така сама, як і рік чи два тому. Небезпека була і є, тільки нині більше інформаційних атак. Як ворог сіє паніку на непідконтрольних територіях і як намагається залякати людей на українському боці? Руслан Сміщук розкаже про ситуацію на двох фронтах – військовому та медійному. Луганська область, північний фланг Світлодарської дуги, виступи оборони, що ніби вклинюються в непідконтрольну територію. В цих суворих і засніжених степах відбувся резонансний інцидент. Тут вояки помітили ворожих піхотинців, які шукали проходи в смузі оборонних загороджень. Побачивши двох людей, він відкрив попереджувальний вогонь по ним, і вони почали рухатися назад. В той час підняли БПЛА наше, подивитися, що там. Під час обльоту замітили, що там лежить предмет, ну, схожий на бронежилет. Ось цей бронежилет російського виробництва із металевими пластинами, броня старого зразка. Схоже, що попереджувальний вогонь виявився ефективним. Одного поранили, і для того, щоб вони не загинули всі, скоріш всього, вони забрали свого або 200-го на той час, або 300-го. Нести в бронежилеті тяжко, бронежилет просто скинули. Це позиції під Попасною. Їх ворог потужно накривав артилерію та мінометами. Побиті осколками дерева, посічені укриття. Вояки розповідають, усе починалося із провокуючих кулеметних черг. Далі калібри почали збільшуватися. Під кінець обстрілу 120 міни. Потім ситуація стабілізувалася. На передовій. А от в інформаційному полі навпаки. І головними мішенями стають не вояки, а прості люди. Окупанти залякують підконтрольне населення. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр цей тиждень працювала тут, на передньому краю. Каже, саме паніка – головний дестабілізатор. Хоча ситуація на українських кордонах незмінна. Тих угрупувань військ, які сконцентровані довкола кордону, недостатньо для того, щоб здійснювати повномасштабний наступ.
Тому це перше, що потрібно зрозуміти. По-друге, для здійснення наступу потрібні ударні групи. На сьогодні ми не фіксуємо створення цих груп. Збройні сили на сьогодні готові до будь-якого сценарію, і ми на сьогодні готові давати відсіч. Тож зараз головна зброя українця – холодна голова та віра в себе та армію. Із зони проведення операції Об'єднаних сил Руслан Смещук, Вадим Ревун та Олег Зубов, телеканал «Інтер». Міністр оборони Канади прибула до Києва. Аніта Анант сьогодні зустрінеться з українським колегою Олексієм Резніковим. Нагадаю, минулого тижня Оттава вирішила продовжити свою військову навчальну місію в Україні ще на 3 роки та збільшити її склад. На це, а також на іншу підтримку для України, уряд Канади виділить 340 мільйонів доларів. Данія готова підтримати Україну військовою технікою у разі загострення ситуації. Таке заявила прем'єр-міністр Метте Фредеріксен. Нагадаю, минулого тижня офіційний Київ прийняв 4-й літак із американським вантажем. До того партію озброєння нам надіслали британці. Ірина Баглай розповість докладніше. Географія військової підтримки України на мапі світу ширше. Якщо Штати давно дають нам зброю, то зараз активно підключилась Великобританія і далі більше. Хто чим може? Боєприпасами, вертольотами, медичним устаткуванням, військовим оснащенням. Та головний засіб впливу – це, звісно, летальне озброєння. Протитанковий ракетний комплекс НЛОУ одноразового використання. Вага до 13 кілограмів, дальність пострілу до 800 метрів, мінімальна 20. Ціль – броньована техніка. Пробиває захист завтовшки пів метра. Вистрелив – забув. Це умовна назва гранатометів від британців. Знімаю приціл, витягую цю сошку, для, ну, щоб зручніше було. Ось, знімаю з транспортування, запобіжник для транспортування. Зажимаю улавлювач цілі, чекаю близько 3-6 секунд і роблю спуск. І все. Зброя сучасна і проста, гарантує майже 100% ураження. «Джевелін» – переносний протитанковий ракетний комплекс. Вага трохи більше, як 20 кілограмів. Дальність пострілу – до 4 кілометрів. Ціль – бронетехніка, авіація, вертольоти, безпілотники на малій висоті. Вони майже вдвічі важчі і вдвічі дорожчі, але їх називають убивцями танків. Та й «Джевелін» – установка, яку можна перезарядити. І з того ж класу. Вистрелив – забув, бо ракета самонаведеться і ураження не уникнути. Були б тільки ракети. І нині йдеться вже про сотні снарядів. Арсенал готові поповнювати не лише Штати, а й Естонія. Реактивний одноразовий гранатомет BDM. Вага 7 кілограмів. Довжина – метр. Дальність пострілу – до кілометра. Ціль – бункер. Ці гранатомети – одні з найлегших. На озброєнні армії США, Лівану, а тепер і України. Аналог вогнемета, бо не тільки пробиває ціль, фортифікаційне укриття, а й випалює все всередині. Розрахований на знищення піхоти. Вони надали засоби першої необхідності. Від оборони на суходолі до оборони у повітрі. Стінгери – довгоочікувані комплекси, які обіцяють Україні Штати та країни Балтії. Зброя, яка прославилася в афганській війні. Коли у душманів з'явилися стінгери, війна корінним образом змінила свій хід. І Радянський Союз почав нести дуже великі втрати, тому що фактично відмовились від підтримки з повітря. Літаки союзників з військовою допомогою проклали повітряну стежку. І у разі вторгнення Росії вони зможуть оперативно доставити нові партії. Але чи урізноманітнять арсенал зброї? Ленд-ліз, згадка про нього у стінах Конгресу США, неабияк надихнула військових. Бо це карт-бланш на поставку будь-якої зброї у будь-якій кількості. І асоціюється з часів Другої світової війни із перемогою. Ірина Баглай, Василь Мінавщиков, телеканал «Інтер». Євросоюз готовий до можливої зупинки Росією постачання блакитного палива. Таке заявив голова європейської дипломатії Жозеп Борель. Якщо Кремль вирішить перекрити газовий вентиль, ЄС співпрацюватиме зі США, Катаром та Азербайджаном, аби розв'язати проблему. Борель також додав, що Брюссель і далі готує санкції на випадок повторної російської агресії. За його словами, це буде пакет високоефективних заходів, які, цитую, завдадуть серйозної шкоди російській економіці та фінансовій системі.
Групу осіб, яка планувала масові заворушення в Україні, затримали у Києві. Про це повідомили очільники МВС та Нацполіції. За задумом організаторів провокації, у центрі столиці мали статися протистояння так званих активістів із правоохоронцями. Зловмисники планували вдавати криваву сутичку. На брифінгу оприлюднили записи розмов членів угруповання. Ті мали на меті поширити протистояння ще на кілька регіонів, щоб дестабілізувати ситуацію в Україні. Кількість таких осіб планувалося зібрати до 5 тисяч, з яких до 1,5 тисяч мали складати так звані тітушки, які мали влаштувати бійки з правоохоронцями. Це планувалось наперед. Обов'язково мало бути насильство серед учасників цього мітингу, мала бути пролитись кров. Організатор спільно зі своїми помічниками підшукував українців, які за гроші готові були допомогти організації та проведення цих акцій. І перша така акція мала відбутися саме сьогодні. Поліція Київщини затримала підозрюваного у жорстокому вбивстві сімейної пари. Напередодні житель Василькова убив подружжя начебто через борг у 6 тисяч гривень. Жінку зловмисник кілька разів вдарив ножем, чоловік помер від численних поранень, завданих молотком. За словами поліцейських, понівечені тіла вбивця сховав у фургоні. Йому загрожує довічне ув'язнення. Знайшлися українські рибалки, які зникли в Азовському морі минулого тижня. Про це повідомив постійний представник президента України в Криму Антон Кориневич. За його даними, двоє чоловіків нині у лікарні на Херсонщині. Відомо, що рибальський катер дрейфував у морі, в нього заглух двигун. Кориневич спростував інформацію про те, що рибалок затримали російські прикордонники. Без щеплення на роботу не пустять. Сьогодні набуває чинності наказ МОЗу про розширення переліку професій для обов'язкової імунізації. Документ стосується працівників органів місцевого самоврядування, закладів охорони здоров'я, а також комунальних установ. Людей, які не отримали принаймні однієї дози вакцини, відсторонять від роботи без збереження зарплати. Це не стосується лише тих, хто має протипоказання до щеплення. Понад 22 тисячі нових випадків ковіду зафіксували в Україні минулої доби. Померло 78 пацієнтів. Одужало майже 4,5 тисячі людей. Найбільше інфікувань на Львівщині – майже 3 тисячі. Далі йдуть Хмельниччина та Житомирщина. 317 пунктів знеструмлено в Україні через ускладнення погодних умов. Від буревію та хуртовини найбільше потерпали Львівщина, Тернопільщина та Рівненщина, повідомили ОДСНС. Штормовий вітер та налипання снігу синоптики прогнозують і сьогодні. Переважно негода вируватиме у західних регіонах. Надзвичайники оголосили перший рівень небезпеки, попереджають про ускладнення на автошляхах. На Закарпатті вночі з гір зійшли дві лавини. Кучугури перекрили дорогу у селі Ділове та Урахові. Висота снігового суву сягала 7 метрів. Ніхто не постраждав. Прибирали наслідки стихії усю ніч. Нині, повідомляють, дорога вже чиста. Рятувальники просять людей бути обачними, адже загроза сходження лавин залишається високою. Школярів по всій країні навчають, як поводитися з підозрілими предметами. І хоча такі уроки завжди були у шкільній програмі, після низки фейкових замінувань вони стали особливо актуальними. Вибухотехніки наголошують, панікувати або ж нехтувати такими ситуаціями не варто. Натомість радять запам'ятати, на що звертати увагу та як розпізнати небезпеку. Міни, гранати, артснаряди. Миколаївських школярів фахівці Держслужби з надзвичайних ситуацій знайомлять з вибуховими пристроями Другої світової війни. Адже їх досі знаходять у різних місцях. Відриває ногу. Такі речі відривають руки. Виявляють небезпечні знахідки, часто випадково, на городах, пляжах чи навіть по грибах. Головна порада від піротехніків – не чіпати підозрілі предмети. Їх не треба трогати, підіймати, рухати з місця, розбирати, не дай Бог, кидати в вогонь. І взагалі їх чіпати дуже заборонено, і це дуже небезпечно. Особлива увага темі замінування шкіл. У Миколаєві з початку січня чи не щодня надходять такі повідомлення. Жодне з них не підтвердилося, але діти вже чітко знають, як діяти у разі евакуації. Я знаю, що не треба брати з собою речі, тобі можуть підкинути.
різні бомби. Нефахівцю підривний пристрій легко не помітити. Він може бути замаскований у підручниках, іграшці чи рюкзаку. Якщо, наприклад, граната стоїть отак на важелі, а над нею, наприклад, лежить якась іграшка чи ще щось, дитина хапає її, граната падає на бок, важіль відходить і відбувається вибух. Три довгі дзвінки, і діти повинні залишити приміщення школи. Вдягтися і організовано вийти. Для цього є лічені хвилини. І кожен клас має свій маршрут евакуації і кінцевий пункт. Коли знаєш, що десь може бути дійсно якась мина або снаряд, який може десь вибухнути, то дуже переживаєш за своє життя і хочеться пошвидше вийти з корпусу, піти десь на безпечне місце. Це повинно було пройти без паніки. Без паніки, в першу чергу, заспокоїти дітей, звернути увагу на те, чи в дітей немає паніки, хаосу, зосереджено, організовано. І саме головне, що ми виходимо через дорогу. Це теж дуже небезпечно. Учителі результатами уроку задоволені. Кажуть, спілкування з вибухотехніками цікаве не лише для дітей. Корисне воно і для педагогів. Ольга Клюєва, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини телеканал «Інтер», Миколаїв. Талібан має негайно звільнити американця Марка Фрерікса, якщо хоче, аби у Вашингтоні почали обговорювати визнання легітимності уряду талібів. Про це йдеться у заяві американського президента Джо Байдена, яку оприлюднили на сайті Білого дому. Таліби викрали Фрерікса у 2020-му. Це ветеран військово-морських сил США, який 10 років працював над будівельними проєктами в Афганістані. Байден наголосив, його звільнення не підлягає обговоренню. Талібан втратив понад сотню військових та колишніх чиновників, які співпрацювали із Заходом, попри оголошену амністію. Про це йдеться у звіті ООН. Там зазначили, що відколи таліби захопили владу в середині серпня, на афганських правозахисників та працівників ЗМІ нападають і залякують. А рівень життя для 39 мільйонів жителів значно погіршився. Нагадаю, цього літа США і НАТО почали завершувати вивід військ із країни. Талібан оголосив про мирне передання влади. В Алжирі виявили нову мутацію омікрону. Тамтешні медики виділили підвид ковід-штаму омікрон BA2. Вже відомо, що він заразніший за попередню версію. Напередодні в країні зафіксували близько 2000 нових випадків інфікувань. Скільки з них спричинені цим різновидом, не уточнюють. Загалом від початку епідемії в країні перехворіли майже 250 тисяч людей. Понад 6,5 тисяч померли. Китай повідомив про нові випадки ковіду на Олімпійських іграх у Пекіні. Інфіковано вже 119 осіб серед спортсменів і персоналу. Позитивний тест має і тренер із біатлону, він на самоізоляції. Нагадаю, влада Піднебесної запровадила суворі карантинні правила. Учасники змагань можуть вільно перемещатися лише між місцем проживання та олімпійськими об'єктами на офіційному транспорті. Атлети здають тести щодня, а на трибуни допустять тільки місцевих оболівальників. Нагадаю, ігри у Пекіні офіційно стартують 4 лютого. Зимовий шторм вирує на півночі Німеччини. Одна людина загинула. У портовому Гамбурзі затопило гавань. Під воду пішли десятки припаркованих поруч автівок. Їх довелося витягувати лебідками, прикріпленими до пожежних машин. Негоду супроводжував сильний буревій. Швидкість поривів вітру сягала 100 кілометрів на годину. Німецька залізниця скасувала кілька рейсів у північних регіонах країни. Велика Британія готується до платинового ювілею королеви. Єлизавета ІІ вже за тиждень увійде в історію як монархиня, яка найдовше правила країною – понад 70 років. Які урочистості заплановані у Сполученому Королівстві, розповість Світлана Чернецька. Коли 1926 року в Георга V народилася онука, у неї не було жодних шансів стати королевою. Престол заповідали дядькові Єлизавети. Та Едвард VIII не протримався на троні навіть року. Зрікся заради кохання до розлученої американки. Престол посів батько Єлизавети. Я проголошую перед усіма вами, що все моє життя, довге воно чи коротке, буде присвячене вам і служінню нашій великій імперській родині, до якої ми всі належимо. Цю клятву принцеса дала на 21-й день народження. Єлизаветі було 25, коли її батько, король Георг VI, передчасно помер від раку легенів.
Через рік після смерті батька Єлизавета зійшла на монарший престол. Я пам'ятаю коронацію. Кілька сімей зібралися в моїх сусідів, бо лише у них на вулиці був телевізор. І ми всі втиснулися у вітальню. Чоловіки були в сорочках і краватках, жінки у найкращих сукнях. Єлизавета ІІ – людина епоха, найвідоміша і найвпливовіша королева у світі. У лютому розпочнеться мій платиновий ювілейний рік, який, сподіваюся, дасть можливість людям у всьому світі насолодитися відчуттям єдності, стане нагодою подякувати за величезні зміни останніх 70 років – соціальні, наукові і культурні. Вона не дає інтерв'ю, не коментує політичних подій. У свої 95 досі їздить за кермом та не пропускає можливості покататися верхи. Хоча минулий рік змусив королеву переглянути розпорядок дня. Через проблеми зі спиною вона відмовилася від участі в кількох публічних заходах, а в жовтні її на добу поклали в лікарню на обстеження. Із тростиною на публіці її величність уперше з'явилася після смерті коханого чоловіка, принца Філіпа. У шлюбі вони були 73 роки. Він був наче кам'яною стіною для королеви від самого початку, відтоді, коли вона була ще молодою і наївною. Зараз її величність набирається сил перед святкуванням платинового ювілею перебування на троні, а він триватиме весь рік. Кульмінація торжества запланована на початок червня, коли є ймовірність відсвяткувати без дощу й похмурості. Вуличні вечірки, кулінарні змагання, паради і гала-концерт за участі світових зірок шоу-бізнесу. Такі масштабні заходи в країні проведуть уперше. Зрештою, як і вперше в історії, відзначатимуть 70-річчя правління монарха. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, Британське бюро телеканалу «Інтер». У пошуках тепла і риби тисячі пеліканів мігрують із морозної Канади до сонячної Мексики. На кілька місяців найбільше прісноводне озеро країни стає їхньою домівкою. Подивитися на птахів приїжджають жителі сусідніх міст і сіл, але місцеві хочуть привернути до них увагу ще й міжнародних туристів. Що роблять, аби пеліканами зацікавилися іноземці, розкаже Марина Біленька. Вдень пелікани насолоджуються мексиканською сієстою, гойдаються на хвилях та гріються під лагідним сонечком. А ввечері злітаються до берегів на ситну вечерю. Для цих водних птахів озеро Чапала, найбільша прісноводна водойма країни, стало другою домівкою. Перша – Канада, але тамтешні морози для білосніжних пернатих не підходять. Міграцію ми спостерігаємо упродовж тривалого часу. Хоч і не досліджували цей феномен, але знаємо, що канадці цікавляться пташиним маршрутом. Адже траєкторія їх польоту схожа на шлях метеликів виду Данаїда Монарх. Вони теж прилітають сюди. Поруч із озером простягається острів Петатан, де переважно живуть рибалки. Пернатим гостям вони радіють і щодня влаштовують їм свято. Сюди нам привозять рибу, ми її обробляємо, відділяємо філе, відправляємо усе за кордон, а рештки дістаються пеліканам. За словами Енріке, вони стали не лише окрасою озера, але й туристичною принадою. Жителі сусідніх містечок і сіл приїздять подивитися на птахів. Дорослі особини завдовжки сягають понад 1,5 метра, а з розкритими крилами завширшки – до 3 метрів. Щоб помилуватися з граями, туристи орендують човни, а потім обідають у місцевих ресторанчиках. Усе це – прибуток, якого так потребує регіон. Наплив туристів наразі мінімальний, та ми сподіваємося, що кількість інфікувань коронавірусом знизиться. І ми зможемо скористатися цими останніми місяцями, коли пелікани будуть у нас. Вони повернуться до Канади у квітні. Та поки що всі великі заходи в регіоні під забороною на тлі поширення омікрону. А торік нам взагалі довелося все закрити на сезон через велику кількість недужих. Нині ж головне завдання місцевої влади, аби феномен пелікана став відомим на рівні штату, країни та усього світу і став міжнародною туристичною принадою острова Петатан і озера Чапала. Марина Біленька, новини, телеканал «Інтер». На тренування мінського «Динамо» завітав заєць. Відео оприлюднила прес-служба футбольного клубу. Вухастий спустився сходами із сектору вболівальників та пробіг боковою лінією. У тренерському штабі відзначили приголомшливу швидкість потенційного гравця, а ще прекрасне бачення поля та запитали у фанів, чи слід взяти зайця до команди. І це остання новина у випуску. Як розвиватимуться події, дізнаєтеся о 17:40, а я чекатиму на вас завтра. Гарного дня!
Thank you.